вкладаємо. Трошки буде в нас затримки світло. Вночі сушити. Викладаємо на кожен ярус ми наші інгредієнти заготовочки. Один мінус, який дуже провалюється, якщо натирати. А якщо товсто, то дуже сохнуть довго тоді. А нам треба як можна скоріше, щоб більше можна було виготовити. Годин 10, воно все висушується. Угу. Всі ряди. Нам же ж потрібно, щоб воно геть повністю було сухе. В інтернеті ми подивилися, що дівчата з Західної України ще з 14-го року вже виготовляють сухі борщі. Ми довго думали над цим, а потім ми з дочкою своєю, з Іринкою, зговорилися, що давай почнемо, попробуємо ми таке ж саме зробити. Ну, дали об'яву, Іра зробила об'яву в групі «Зелені кошари». Люди відкликнулись дуже швидко. Сушарки попривозили, стали звозити нам овочі, скидати гроші, хто приправки приносив, хто, ну, все, хто що міг. 140 грам на 7 літрів, 140 грам, наприклад, на суп рисовий, 140 грам картоплі, 40 грам моркви, 40 грам цибульки сушеної, потім 250 грам рису перемелюю на цю, на кофемолку. Тим більше, що ми почали вдома сушити, і готово може бути. Бібліотека, тут столи, в нас ось такі заготовочки ми друкуємо, як етикеточки на пакетики. Дітки приходять, вирізають, теж приймають участь, допомагають нам їх. Зараз ми приготували 15 таких борщів і два супи сьогодні наші пробні, так вирішили спробувати. Нас готує десь 4 чоловіка. Саме найбільше це моя мама мене підтримує. Вона тоненька, хороша. Воно нормально сушиться. Так, це ж теж такий процес, як мені його відправити нашим бійцям. І так я собі згадала про пана Нотевського Євгенія. Зв'язалася з ним через Інстаграм, написала йому, він відізвався. Завжди підтримуєте, вона молодець, вона таке. Представляємо, ми сушимо при температурі. Безпосередньо в Миколаївському напрямку їздимо на передову, передаємо, або через пошту індивідуальними запитами передаємо нашим землякам, які служать в бойових бригадах, або до нас приїздять хлопці. Що?